Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». В ефірі Українське радіо Дніпра. Ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У ніч проти 18 липня Дніпропетровщина знову зазнала обстрілів з боку російських окупантів. Російські війська кілька разів ударили по Нікополю. Детальніше про це розповість виконуючий обов'язки начальника відділу зі зв'язків з громадськістю Головного управління ДСНС області Сергій Костонюк. Кілька разів за ніч російська армія обстріляла місто Нікополь, били з РСЗВ, по місту випустили 60 снарядів. Ворог наносив удари цілеспрямовано по житлових кварталах та міській інфраструктурі. Є одна поранена людина, це жінка 75 років, вона зараз у лікарні, перебуває у стані середньої тяжкості. Також під обстріл потрапили з десяток приватних житлових будинків. В них зруйновані дах, стіни та вибиті вікна. Горіли декілька господарчих споруд та 4 житлових будинки. Рятувальники вогонь загасили. Прилетіло також і в лікарню, промислове, енергетичне підприємство та порт. Також на одній з вулиць міста пошкоджено водопровід та газовід. Зараз на місці працюють фахівці різних служб, відновлюють газа та водопостачання. Масштаби руйнувань зараз з'ясовують. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі в нашому ефірі говоримо про те, як можна усиновити дитину в нашій області. Спочатку війни на Дніпропетровщині встановили 15 дітей, з них 9 хлопчиків і 6 дівчаток. Усі знайшли батьків в області. Усиновити можна дитину-сироту або офіційно позбавлену батьківського піклування віком від 2 місяців до 18 років. Як відбувається усиновлення та хто це може зробити? І про це ми запитали у головного спеціаліста відділу служби у справах дітей Дніпропетровської обласної військової адміністрації Анни Козловської. Відповідно до Сімейного кодексу України, усиновлення – це прийняття усиновлювачем в свою родину на правах доньки або сина дитини, яке здійснюється за рішенням суду. Це єдина форма сімейного виховання, за якою дитина втрачає повністю біологічний зв'язок зі своїми батьками. Крім того, усиновлення проводиться в найвищих інтересах дитини для забезпечення стабільного та гармонійних умов її життя, а також єдина форма влаштування, яка є безпосередньою для дітей – та дітей, позбавлених батьківського піклування, і яка є пріоритетною. Станом на 1 липня 2022 року на території області було усиновлено 41 дитину. З них громадянами України – 40 дітей, іноземними громадянами – 1 дитину. Якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року, то станом на 1 липня 2021 року було усиновлено 71 дитину. З них 62 дітей усиновлено громадянами України і 9 дітей – іноземними громадянами. На регіональному обліку Служби у справах дітей обласної військової адміністрації перебуває 2194 дитини, які можуть бути усиновлені. На місцевих обліках служб у справах дітей, міст, районів у містах рад, райдержадміністрації перебуває 2342 дитини. Протягом цього періоду було також здійснено внутрісімейне усиновлення, тобто усиновлення одним із подружжя, по відношенню до 22 дітей, з них громадянами України 20 дітей і іноземними громадянами 22 дитини. 102 сім'ї перебувають на обліку кандидатів як усиновителі. Окрім того, зараз, на періоді воєнного стану, процедура усиновлення поки що не змінювалася. Експертною робочою групою Координаційного штабу з питань захисту прав дітей в умовах воєнного стану були напрацьовані зміни до порядку діяльності провадження з усиновлення, якими передбачено особливості провадження діяльності з усиновлення саме в період воєнних дій.
Наразі очікується прийняття їх урядом. Тож на даний час усиновлення відбувається на загальних підставах, які встановлені Сімейним кодексом України, а також порядком провадження діяльності з усиновлення та здійснення нагляду за дотриманням прав усиновлених дітей, затверджених постановою Кабінету міністрів України від 8 жовтня 2008 року номер 905 зі змінами. Постановою Кабінету міністрів України від 24 травня 2022 року номер 618 передбачено зміни до порядку провадження діяльності, якими регламентовано передачу дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які тимчасово евакуйовані за межі України, усиновлювачем, за умови, якщо набрали відповідне рішення суду. Передбачено, що передача дитини здійснюватиметься у присутності посадової особи консульської установи України. Також визначено чіткий механізм дій та перелік необхідних документів. Окрім того, з 1 червня 2022 року за стосунку дії з'явилася кнопка усиновлення, натиснувши на яку можна записатися на первинну консультацію з даного питання. В подальшому будуть з'являтися інші функції і кандидати в опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, усиновителі зможуть подати необхідний пакет документів. Яку дитину можна усиновити? Усиновити дитину можна дитину, позбавлену батьківського піклування, а також дитину, батьки якої написали нотаріальну згоду на її усиновлення віком від 2 місяців до 18 років. Діти, які сиротіють у зв'язку з воєнними діями, в переважній більшості на місцевому обліку з усиновлення не перебувають. Тож на даний час процедуру здійснити їх усиновлення неможливо. Під час воєнного стану не можна здійснювати, змінювати чи спрощувати процедуру усиновлення. Статтею 210 Сімейного кодексу України встановлена заборона на роз'єднання братів та сестер. Однак в ній зазначено, що за наявності обставин, що мають істотне значення, суд за згодою органу опіки та піклування може постановити рішення про усиновлення когось із них або усиновлення цих дітей різними особами. В окремих випадках, якщо вичерпані всі можливості щодо усиновлення братів-сестер в одну сім'ю, суд, районна у місті Києві держадміністрація, виконавчі органи міської, районної у містах рад, за місцем перебування дитини на місцевому обліку можуть надати згоду на роз'єднання цих братів та сестер. У разі, коли один із братів-сестер страждає на тяжке захворювання, яке потребує спеціального догляду. Якщо один із братів перебуває в дитячому або іншому закладі, в той час як його брати-сестри знаходяться в інших формах сімейного виховання або в сім'ях громадян. Наявності інших обставин, які унеможливлюють влаштування дітей в одну родину. Зауважу, що роз'єднання братів і сестер за у зв'язку з відмовою кандидата від одного із них не допускається. Хто забезпечує усиновлення дітей? Ну, по-перше, це служба у справах дітей за місцем проживання заявників, а також Національна соціальна сервісна служба України. Служба у справах дітей надає повністю інформацію щодо дітей, які перебувають у них на обліках, а також здійснюють безпосередню роль в усиновленні дитини. Рішення про усиновлення дитини приймає суд за місцем проживання дитини. Для усиновлення потрібна згода до самої дитини, якщо вона може за віком та рівнем розвитком її надати. Усиновлювачем може бути дієздатна особа віком від 21 року і старша за дитину, але не менше як на 15 років. Виняток становить, коли усиновлювач є родичем дитини. Усиновлювачами можуть бути подружжя або людина, яка не перебуває у шлюбі. Усиновлювачами не може бути обмежені у дієздатності, визнані недієздатними, позбавлені батьківських прав, якщо ці права не були поновлені, були усиновлювачами, опікунами, піклувальниками, прийомними батьками, батьками-вихователями іншої дитини, але усиновлення було скасовано або визнано недійсним, припинено опіку, піклування чи діяльність прийомної сім'ї чи дитячого будинку сімейного типу з їх вини. Перебувають на обліку або на лікуванні у психоневрологічному чи психонаркологічному диспансері. Зловживають спиртними напоями або наркотичними засобами. Не мають постійного місця проживання та постійного доходу. Страждають на хвороби, переліки яких затверджені наказом Міністерства охорони здоров'я України від 20 серпня 2008 року номер 479. Є іноземцями, які не перебувають у шлюбі, за винятком, коли іноземець є родичем дитини. Були засуджені за злочини проти життя і здоров'я, волі, честі, гідності, статевої свободи та статевої недоторканості особи, проти громадської безпеки, громадського порядку,
порядку та моральності у сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів або прекурсорів, або мають непогашену чи не зняту в установленому законом порядку судимість за вчинення інших злочинів. Не можуть бути усиновлювачами особи однієї статі або особи, інтереси яких суперечать інтересам дітей. Громадяни України, які бажають усиновити дитину, звертаються до служби у справах дітей за місцем свого проживання. Заяву може бути подано у паперовій формі безпосередньо під час особистого прийому в службі у справах дітей або в електронній формі через єдиний придержавний веб-портал електронних послуг та інтегровані з ним інформаційні системи Мінсоцполітики у разі наявності такої можливості. У разі, коли одне з подружжя не може особисто з'явитися до служби у справах дітей, заяву нотаріально засвідчено може подати чоловік або дружина. Громадяни України, які бажають усиновити дитину в обов'язковому порядку, крім випадків, коли усиновлювач є родичем дитини, проходять курси підготовки з питань виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, затвердженої Мінсоцполітики. За результатами перевірки документів, курсу проходження навчання кандидатів, а також довідки акту про обстеження житлово-побутових умов, служба у справах дітей розглядає питання про можливість бути усиновлювачами та протягом 5 календарних днів надає відповідний висновок. Строк дії висновку про можливість бути усиновителем становить 1 рік з дня видачі та може бути подовжений, але не більше, ніж як на 1 рік. Кандидати в усиновлювачами, які за результатами ознайомлення з інформацією про дітей, які перебувають на обліку, на місцевому обліку, і які не виявили бажання щодо видачі направлення на даних дітей, мають право звернутися до регіонального та централізованих обліків відповідно. Це була головна спеціалістка відділу служби у справах дітей Дніпропетровської ОВА Анна Козловська. І вона розповідала про те, як можна усиновити дитину на Дніпропетровщині. А далі в нашому ефірі ви дізнаєтеся про те, як виплачує допомогу під час війни фонд соціального страхування. На Дніпропетровщині з початку року фонд соціального страхування виплатив 260 мільйонів гривень соціальної допомоги. Наша область є лідером в Україні із соціальних виплат та за часом виплат, бо щомісяця вони приходять у перших та других числах. Про це розповів начальник управління виконуючої дирекції фонду соціального страхування України у Дніпропетровській області Борис Мазур. Тож кому нині виплачує фонд кошти? І на що саме, пропоную послухати. Управління фонду соціального страхування Дніпропетровської області працює в штатному режимі. Сьогодні на обліку в фонді знаходяться 34 тисячі осіб з інвалідністю і до 1 мільйона застрахованих осіб. У нас сьогодні 200 чоловік – це особи з інвалідністю першої групи, 1500 інваліди другої групи і 20 тисяч інваліди третьої групи. По фінансуванню, по всім соціальним виплатам Дніпропетровської області фонд соціального страхування і управління в цілому є лідером в Україні не тільки по соціальним виплатам, але і по часу їх виплат, тому що кожен місяць 1-2 числа ми виплачуємо регресні виплати. Сума цих регресних виплатів на сьогоднішній день ставить 260 мільйонів гривень. Це є дуже велика сума. І я вам хочу сказати, що Дніпропетровська область по кількості, повторяю, застрахованих і осіб з інвалідністю, сама велика сьогодні на території України. Що касається по матеріальному забезпеченню, це лікарняні листи, сума приходить ежемісяць на 165 мільйонів. У нас практично штат в цілому, де 50 чоловік у нас виїхало, це мамочки з дітьми на Западну Україну, а так робочий час у нас з 8 ранку до 17 години. І так би хотів би сказати, щира подяка громадським організаціям, які нас підтримують в цю трудну минуту і нашу державу. Тому що на обліку нас стоять шахтарі, це Західний Донбас, ферросплавщики, коксохіміки, металурги. Це ті професії, які сьогодні значиться з великим риском, щоб, де можна отримати травму на производстві. І в цілому, по всім соціальним виплатам на сьогоднішній день фонд старається донести ці суми вчасно до людей, тому що людину праці ми сьогодні ставимо на перше місце. Перемогу в Україні ми сьогодні ставимо на перше місце. Я завжди казав, чим
крепче будуть люди сьогодні виконувати свої обов'язки в тилу, тим швидше буде перемога для України. І це є велике досягнення тих людей, які на сьогоднішній день працюють в управлінні Фонду соціального страхування, в тому числі, які працюють в виконавчій дирекції України, в Міністерстві соціальної політики, тому що це є велике надбання праці і відкритого серця для людини праці в першу чергу, для особи з інвалідності, які сьогодні потребують нашої уваги, нашого соціального захисту і наших соціальних виплат. Я хочу сказати, що це велике досягнення на сьогоднішній день в соціальній сфері, особливо в управлінні Фонду соціального страхування. Ну і подякувати всім тим працівникам, які в нас знаходяться на обліку, які сплачують ЄСВ. І дай Боже, щоб і далі вони працювали, розвивались, для того, щоб крепнула наша Україна, для того, щоб всі соціальні виплати приходили до людей вчасно. І я думаю, що по цій програмі ми працювали і будемо працювати. У нас задержки десь на місяць, на два по лікарняним. Ну, я хочу сказати, що Фонд соціального страхування в цілому управління, виконавча дирекція робить все для того, щоб такої заборгованості не було, тому що кожну неділю на соціальні виплати по лікарняним, по другим соціальним виплатам ми отримуємо 10-25 мільйонів. Це є пошагове фінансування, і я думаю, в цілому і в подальшому ми закриємо цей недостаток по фінансуванню по цьому напрямку. Ну, хочу сказати, що на сьогоднішній день жалоби і претензій по Фонду соціального страхування немає. Чому? Тому що ми також проводимо селекторні наради, ми проводимо брифінги, ми об'ясняємо нашим людям, як працює сьогодні фонд, як качество наші працівники виконують свої обов'язки. І в цілому ми також по цій роботі приносимо часть тої перемоги, яку обов'язково отримає Україна. Навіть в цей трудний період Фонд соціального страхування 14 іюня відкрив форму реабілітації для застрахованих осіб і санаторне курортне лікування в наших базових санаторіях і в цілому по Україні. Це санаторії Славутський, Дніпровський, Новомосковський. І це велике досягнення, тому що людина праці, особа з інвалідністю мають право відпочити, мають право поправити своє здоров'я, щоб вони вернулись на працю здоровими і сильними, а особа з інвалідністю, щоб обратно вернула часть того здоров'я, яке було потрачено на производстві. Якщо брати по особам з інвалідністю, інвалідів першої групи – це 220 чоловік, інвалідів другої групи – 1500, і останні до 25 тисяч у нас інваліди третьої групи. По цій категорії фінансування виплачується ежемісячно 1-2 числа в повному об'ємі. І на регрес, і на медичні ліки, і на коляски, і на слухові апарати. Тобто повністю в цьому напрямку держава забезпечить фінансування цю категорію людей. І це був начальник управління виконуючої дирекції Фонду соціального страхування України у Дніпропетровській області Борис Мазур. А я нагадаю вам, що ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Максим Гейко, а для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі! Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».